Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги представлена дипломна робота на тему розробка клієнтської частини веб-застосунку для автоматизації роботи між замовником і розробником програмного забезпечення. Метою даної роботи було дослідження сучасних фронтенд веб-технологій та їх застосування на прикладі створення веб-сайту для автоматизації роботи над проєктом з фокусом на поліпшенні комунікації між замовником та розробником програмного забезпечення. Часто замовники програмного забезпечення не мають можливості швидко зв'язатися з розробниками для коригування деталей проєкту. Вони не завжди чітко бачать та розуміють етапи розробки. Це може ускладнювати процес розробки програмного забезпечення. В той же час фахівці з розробки програмного забезпечення потребують чіткого розуміння сутності, мети, етапів та часових рамок проєкту. Під час виконання роботи було проведення дослідження цієї предметної області. Визначення сутності було зображено на слайді. Після огляду аналогів можна зробити висновок, що кожна з цих систем має свої переваги та недоліки, і вибір залежить від потреб команди та її масштабів. Monday та JetBrains Space більш придатні для великих компаній та команд розробників, які шукають інтегровані рішення для управління проєктами та розробкою програмного забезпечення, включаючи розширення через API. Basecamp же, хоч і є простіше, але пропонує всі необхідні продукти для спільної роботи, спілкування та організації проєктів. Дослідження показало, що жодне з розглянутих програмних засобів не здатне забезпечити взаємодію між різними учасниками процесу. Тому розроблюваний веб-застосунок має вирішувати цю проблему. Його основні завдання повинні бути спрямовані на автоматизацію роботи між замовником і розробником програмного забезпечення, забезпечення доступу до проєкту для обох сторін, забезпечення конфіденційності даних та забезпечення взаємодії між учасниками процесу. У процесі розробки веб-застосунку для обробки великих наборів даних, таких як проєкти, завдання, користувачі, було обрано мову JavaScript як основну через її популярність та ефективність. JavaScript також дозволяє знизити навантаження на сервер, виконуючи частину операцій на комп'ютері користувача. У подальшому виникло питання вибору конкретного веб-фреймворку серед React та Angular за сукупністю показників, що представлені в таблиці. Було вирішено зупинитись на React як на найбільш популярному і ефективному інструменті для створення веб-застосунків. Використовуючи Redux Saga, кожна функція викликає відповідний метод, описаний у Actions, після чого відбувається виклик генератора з Saga, де відбувається запит до сервера. А згодом наступний виклик необхідної функції Actions для роботи зі сховищем Store, де доступ здійснюватиметься за допомогою Reducers завдяки переданим константам від Actions. Ендпойнти описані у роутер, завдяки яким відбувається відображення компонентів, що обернені в Containers, були зображені на слайді. У відповідності з функціональними можливостями були визначені можливості замовника, такі як перегляд усіх проєктів та їх налаштувань, можливість завантаження необхідних файлів з проєкту, використання чату для обміну інформацією. До можливості роботи розробника були включені перегляд усіх проєктів, обчислення часу секції розробки, можливість додавання необхідних файлів до проєкту, зручне та швидке маніпулювання даними, зміна власних налаштувань та налаштувань проєкту, а також використання чату для обміну інформацією. За результатами вивчення предметної області для побудови об'єктно-орієнтованої моделі було виділено наступні об'єктні машини, зображені на слайді. Після детального порівняння Redux Saga та MobX можна зробити висновок, що Redux Saga показує більше як надійний інструмент. Вона пропонує строгу організацію стану, підтримку чистих функцій, прогнозованість та кращу можливість для тестування і відлагодження. Хоча Redux Saga може бути більш вимогливою до вивчення, але вона не дає основу для стабільності та масштабування великих React-застосувань. Розроблюване застосування надсилає запити на сервер за допомогою Axios. Axios – це HTTP-клієнт для браузера. Причому цей запит стає побічним ефектом. Саме тому було обрано Redux Saga, принцип якої зображено на слайді. Для розробки веб-застосунку існує два основних підходи: односторінкові застосування та багатосторінкові. У цьому проєкті було вирішено розроблювати за допомогою односторінкового застосування, оскільки воно відрізнятиметься високою швидкістю, в основному завдяки тому, що більшість ресурсів завантажується тільки один раз впродовж сесії. Також односторінкові застосування є ефективнішими в кешуванні даних на локальних носіях.
Щодо схеми роутерів, зображеної на слайді, то вона організована так, що кожен шлях відображає специфічний компонент, де виконуються відповідні HTTP-запити. Це дозволяє надавати дані користувачеві частинами, але це є концепція односторінкових застосувань. На наступному слайді буде зображений інтерфейс застосування. Спочатку буде продемонстрована авторизація за допомогою логіну та паролю. Далі ми завантажимо файл з нашим зображенням і також змінимо наш пароль на новий. Після цього ми відкриємо вкладку з бібліотеками і створимо нову для тестування за допомогою Quality Assurance. Після цього ми додамо нові завдання для них і естімейти для їх виконання. Тобто, який час буде витрачено на кожне з цих тестувань в оптимістичному або песимістичному варіанті. Після цього ми відкриємо заново нашу вкладку з проєктами і створимо новий проєкт. Після того, як було створено проєкт, ми його відкриємо і зможемо додати до нього якийсь файл. Після завантаження цього файлу ми також додамо щойно створену бібліотеку і перевіримо, чи все добре. Далі буде зображено вид замовника у новому вікні. Після цього, як ми бачимо, у нас є чат між замовником та розробником. Вони можуть надсилати друг другу повідомлення. Також у разі необхідності вони можуть його виправити, якщо є якісь помилки. Також є функціонал видалення повідомлення, якщо це необхідно. Як ми бачимо, у замовника також є можливість завантажити доданий файл. Переходячи до висновків, застосування відзначається здатністю підвищити ефективність та якість взаємодії між замовником і розробником, спрощуючи процеси угод, переговорів та обробки даних. Цей веб-застосунок надає можливість огляду всіх проєктів, які виконуються замовником та розробником, дозволяючи переглядати, редагувати, видаляти різноманітні дані проєкту, а також налаштовувати особистий обліковий запис для зручного та ефективного користування. Програмне забезпечення може ефективно функціонувати на будь-якій операційній системі. Інтерфейс забезпечення є інтуїтивно зрозумілим та зручним у використанні, тому користувачам не потрібно витрачати багато часу на вивчення принципів роботи з ним. Розроблений застосунок не має альтернатив на сучасному українському ринку програмних продуктів, тому що він поєднує кращі методи аналогів та доповнений власними принципами, заснованими на спостереженнях. Дякую за увагу.